Всіх вітаю! Хочу зробити такий коротенький огляд на набір Хай хай а саме на набір, Steel Premium Small. Такий саме набір є і в форматі Sharp, тобто серія Sharp, це Steel Менш гострі, шарп дуже гострі спиці. Ось ця приставка Premium означає, що в наборі присутні спиці 3 мм. Смол означає, що це набір від 2,75 до 5 мм. Також в наборі присутні кабелі, ключі і там різні аксесуари. Вони в хай-хай в таких тканевих чухлах дуже гарних. Так, гарно переливається. Застібається він на такий гудзик. Має дві кишені, одна зовні ось тут. Тут якраз зберігаються кабелі. І звертаю вашу увагу, що в хай-хай кабелі, довжину кабелю вказано разом зі спицями. Тобто 80 см, це разом зі спицями. Ось такі в них набори кабелів. Також є всередині ось ця лінійка. Тут така мила дуже вівця. І тут є отвори, за допомогою яких можна визначати розмір тощо спиці, тому що не у всіх, на жаль, гарний зір, і не завжди можна побачити ось це лазерне нанесення розміру спиці. Давайте роздивлятися, що всередині. Тут я вже повисипала. Тут теж є кишенька, я її спеціально відкрила, щоб було зручно показати вам. Однією рукою. Всередині ось така е, гумова штучка Хай-Хая, її використовують для того, щоб щільніше закрутити спиці на тросики. З досвіду можу сказати, що в принципі я її не використовую для Хай-Хая, тому що вони закручуються досить добре і не розкручуються в процесі в'язання, навіть без її використання і навіть без ключику. Е, також є е, набір дві пари ось таких з'єднувачів. Так, З аксесуарів це все. І давайте роздивимось: тут у нас спиці. Тут довжина це стандартна довжина 13 см спиці, такі самі можуть бути і 10 см, тобто вкорочення спиці. Спиці починаючи від 2,75. ось Тут, бачите, нанесення розміру. Воно може на камеру не так добре видно вживу, в принципі, видно його досить добре. І дуже зручно, що в наборах є спиці з четвертинками, тобто 3, 325-3,5, 375, 4, 4,5 і 5 мм. Також тут є додаткові такі кишеньки, де можна складати розміри, або ви захочете повторити якийсь розмір, а ваших спиць ще додатково якісь докупити. Ось ці тут теж кишені, тут ну, можна використовувати для більш товстеньких спиць. ось такий набірчик, дуже зручний. У мене такий самий, тільки серії шарп, тобто гострі і вкорочені.